Людину віра змінює в самому корені, бо вона тоді стає, уподібнюється до Бога, але з Богом і в Бозі. Отче Василю, доброго дня. Доброго дня. Ну що, почнемо? Почнемо. О котрій годині зазвичай прокидаєтесь? В 6:45-6:30. Бути переможцем номінації «Людина дії» – що це для вас? Нічого особливого. Звичайна праця громадянина, священника. Я вважаю, що набагато більше є людей у місті, що на це заслуговують, ніж я. Який настрій у бійців на сході? По-різному. Звичайно, це залежить від обставин, від ситуації, від успіху. Скільки або успіху, скільки звільнили території чи втрат, але в основному так позитивний настрій, бо вони є захисники, а не нападники. Що найскладніше було у 18-му році для вас? Ну, знову ж, мабуть, те, що переживає ціла наша країна і церква, це чути про втрати, чути про особливо такі втрати непоправні, чи це ось останнім, як ми чули про захоплення наших суден. Все, що болить в цілому державу. Яка ваша мрія? На життя взагалі чи на наступний рік? Взагалі. Моя мрія, знаєте, повторю блаженнішого Любомира, коли його спитали, яка в нього найбільша мрія, він сказав бути людиною. А щодо себе самого, але якщо йдеться в цілому, ну, щоб був мир, той спасенний, Божий мир і мілітарний стан цей, щоб якось закінчилась взагалі війна нашою перемогою, відступом ворога, звільненням наших територій. Скільки найдовше були без сну? Важко сказати. Ну, десь 3 доби. Який подарунок вам найбільше запам'ятався? Подарунок? Кожен день, коли встаю і бачу, що сходить сонце, це найбільший подарунок. Найбільший подарунок від Бога – це життя. Відчуваєте на собі більшу відповідальність, коли проводите службу на сході? Так, звичайно. Відповідальність, особливо, коли це в таких крайніх гарячих точках і є дуже багато, і є зібрано багато людей поруч. Відповідальність за це, щоб не було це наслідком якимось негативним, щоб не було багато, не дай Боже, втрат. Що робить вас щасливим? Мене робить щасливим відчуття близькості Бога. Як змінилися люди з початку війни? Так, звичайно, війна і будь-які потрясіння, чи це мілітарні, чи такі катастрофи характеру екологічного, вони завжди людей міняють на краще, люди переоцінюють сенс життя. Люди змінились набагато краще. Якими нам варто бути у наступному році? Божими, добрими, праведними, святими, і це, напевно, одна із таких вимог сьогоднішнього часу. Чай чи кава? Скоріше за все, кава, а чай майже не п'ю. Без чого ніколи не виходите з дому? Без молитви. Який у священника режим роботи? Без перестанку. 24 години. В чому найбільша біда українців? Я думаю, що найбільша біда українців – це наслідки тоталітарного режиму радянського. Ми з вами всі є ліквідаторами радянської системи. Які цілі у вас на 19-й рік? Жити, працювати, любити Бога, церкву, свою державу, працювати для неї. Як людей змінює віра? Взагалі немає людини невіруючої. Людину віра змінює в самому корені, бо вона тоді стає
уподібнюється до Бога, але з Богом і в Бозі. Вам вистачає часу на рідних? Так, звичайно. Спорт чи сон? Праця. Що допомагає витримати щоденні навантаження? Ну, я би не сказав, що такі я несу вже навантаження великі. Звичайний собі священичий режим, але це звичайна така, ну, досвід і такий батьківський приклад. Як ви відпочиваєте? Я б не сказав якось особливо, так як переважна більшість українців відпочиваю тоді, коли геть все розумію, що зроблено, покладені на мене обов'язки. І це також дає мені тоді вже силу відпочити, бо відпочинок – це не тільки фізичний, але і емоційний. З чим у вас асоціюється Новий рік? Ну, асоціюється з дитинством, я думаю, найбільше. З прийдешніми, з грядучими, надходячими святами різдвяними, з колядою, з молитвою, з відвідинами друзів. Так. Які подарунки приготували дітям на свята? Своїм. У мене досить велика різниця між дітьми від 6 і 22-23. Я думаю, найбільший подарунок ми матимемо змогу зустрітися разом. Одне одного обняти, поблагословити, помолитись, поспілкуватись. І такі подарунки, бо є ціни, а є цінності. Ваша улюблена різдвяна страва? Це є, напевно, такий грибковий розсіл, який варила мама і голубці з квашеної капусти. Ну і, звичайно, наша пиття. Дуже дякую вам. До зустрічі. Дякую вам. До зустрічі. Бажаю всім веселих свят. Слава Ісусу Христу!